Скажіть, будь ласка, Віталій, які якості притаманні справжньому патріоту? Ну, перш за все, це якість поваги до своєї батьківщини, до своєї родини, до своїх національних цінностей. Це саме основне. Ну, і крім поваги, звичайно, це і певне почуття, якщо є якась певна загроза, звичайно, що певним чином і відстоювання тих всіх якостей, які притаманні, ну, і патріоту, і мені здається, що це і будь-якої людині. Тому що людина, яка має місце, де народилася, родину і певне суспільство, в якому вона виховується, вона вже є патріотом того суспільства, мусить бути, на мою думку, так. Дякую. А скажіть, будь ласка, за що ми пишаємося своєю країною? Ну, по-перше, я би сказав навіть краще так. Чому я пишаюся Україною? Тому що я є українець, тому що Україна має найбільше у світі пісень, тому що Україна має найкращих дівчат, тому що Україна, вона має найспівочішу у світі мову, тому що Україна в свій час мала найкраще військо Європи. І на сьогоднішній день, коли раптово стала загроза нашій державі, то наше військо з нічого відродило армію і на сьогоднішній день дає по зубах величезній армії, яка налічує третє місце у світі. З нічого і стати в спарінг з чемпіонами, то я вам скажу, це великий задаток. А взагалі я пишаюся тим, що тільки на Україні є інструмент, який називається бандура, з яким я вже хожу 25 років, і все більше і більше, вивчаючи цю історію нашої держави, все більше і більше нею пишаюся. Тому що ніде такої історії нема, саме такої, ну, де можна і сміятися, і плакати, і жити в ній, це як в нашій державі, це Україна. Дякую вам, Віталій. Скажіть, будь ласка, яких визначних письменників, українських визначних письменників ви знаєте? Які вам імпонують? Я знаю дуже багатьох, але, на мою думку, це письменники-класики, саме перше. Це ті люди, якими сьогодні ми можемо пишатися, на яких виростали наші попередники. Сьогодні виростають мої діти – це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Драгоманов, Олена Пчілка. Можна перечисляти дуже велику кількість. Мені особисто подобається, хай він не письменник, це філософ, але це Сковорода. Це люди, яка, маючи освіту, маючи все, але не засидівся в кабінетах, а пішов в люди. І ви знаєте, це мій, певним чином, це мій кумир. Це Кобзарі і той самий Сковорода, який, може, і не був бандуристом, але повністю сповідував всі ті традиції і ніс. Бо одна справа, що ти пишеш, друга справа, хто його читатиме. Розумієте, у нас дуже багато писак, але дуже мало, як то українська така прекрасна традиція, є вміла готувати, не вміла подавати. Нам треба вчитися подавати те, що ми робимо. У нас величезна кількість перлів, величезна кількість багатства, але ми його, по-перше, не цінуємо, по-друге, не вміємо його правильно подати. Тому є люди, які і пишучи, працюючи, роблячи, вони пишаються тим, що вони роблять, і вміють правильно подати людям. Тому тих, яких я назвав, я не зупинюся, тому що можна говорити, півдня говорити про тих людей, дійсно, які є на сьогоднішній день видатними. Дякую вам, Віталій. А назвіть, будь ласка, символи України. Ну, є державні, а є народні. Державні символи – герб, прапор, конституція, гімн. А ті, які є недержавні, то це є те все, що навколо нас. Адже ми ще з початку історії своєї, ми не були християнами, ми були язичниками. І все, що є притаманне нашій державі, все, що тут росте, чим ми дихаємо, що ми споживаємо, це все є наші символи. Це, по-перше, дерева. Символом залишилося це дуб, береза, верба. З кущів – це калина. Із небесних тіл – то це є сонце, небо, зірки. Всі пісні, які співаються в українських, взагалі, пісенності, вони оспівують ці символи. Тому що без зірки, без місяця нема жодної пісні про кохання. Без дуба, без вітру, без моря, рідко яка звучить козацька пісня. І тому символів дуже, також дуже багато. Дякую вам, Віталій, за гарне інтерв'ю.
фото на пам'ять. Що це у вас ще за інструмент? Це сопілка і бандура. Ми можемо зробити фрагменти трошки на бандурі. Обов'язково і бандура, і сопілка, зробимо кадри. Дуже гарно буде. Є, тепер можна перейти на лавку і там зробити. Сопілка, в принципі, можна і без лавки, а можна тут навіть. Мікрофон не убирай. А, хорошо. А хто там ще? У нас ще багато? Людей? Да. Да, ще 500. Готовченко. Угу. Да? Я не бачу отмашки. Да? Дякую. Ну, тепер можна і на бандуру прийти. Угу. Значить, буде пісня «Ой, на горі Січ іде». Вона така маршова. Здесь? На лавці. Ну, так. Так. Можна перейти. Можна на присід. Давайте на лавочку. Мікрофон сворачується.